Що з вакцинацією дітей та дорослих в Україні? Про це і далі поговоримо з Тимофієм Бадіковим, позаштатним експертом Центру громадського здоров'я України. Пане Тимофії, ми вас вітаємо в нашому ефірі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, наскільки охоче батьки в Україні вакцинують своїх дітей? Я скажу, що за роки, там, 10 років, то прихильність до вакцинації значно зросла. Можна сказати, що до 19-го року, коли ми активно після двох випадків поліо в Закарпатті, була активна кампанія, і якраз після того, як активно і міжнародні організації, і українські, і міністерство почали активну кампанію і привернення уваги. Потім була кампанія по кору, якраз у нас теж була проблема з кором, що багато випадків, і смертельні випадки. І саме, на жаль, саме із-за таких випадків, коли висвітлювали якраз засоби масової інформації, вони найбільше впливали. Тому коли ми бачимо, що ці хвороби реально забирають життя, реальні діти, і це і правець, це і кір, це і поліо були випадки, і ковід, тому, на жаль, просто пояснення лікаря інколи не вистачає. Але наразі ми бачимо, що прихильність більше, і зараз єдина проблема – це страх, в принципі, і виходити в багатьох регіонах на вулицю, їхати в лікарні, тому що ми знаємо, що зараз лікарня для країни-агресора також є мішенню, і велику кількість лікарень сказали, тому страх, в принципі, кудись їхати, особливо з маленькими дітьми, він є, і він також заважає щеплюватися. Але над цим всім працюємо, і працює і міністерство, і Центр громадського здоров'я. І зараз в усіх регіонах є центри по контролю профілактики хвороб. Тому це, з вакцинації це не щось таке, коли один раз зробили, а потім воно само існує. Це постійна система, робота лікаря, національної влади, регіональної влади. Тут всі маємо бути спільними в тому, щоб захиститися. А скажіть, будь ласка, від яких хвороб і в якому віці необхідно ревакцинуватися? Якщо ми кажемо про дітей, то, в принципі, є найбільше припадає вакцинації на перший і другий рік, можна сказати, з самого пологового відділення і далі вже вакцинація 6 років, потім до 18 ще певні вакцини дитячі. А якщо ми кажемо про дорослі вакцинації, то дифтерія, правець кожні 10 років, це у нас і зараз дуже актуально для військових вакцинуватися і від грипу, і від ковіду, і від дифтерії правця, тому що у військових зараз найгірші умови, особливо взимку, і ми бачимо, що замість того, щоб нормально або підготовуватися, або проходити навчання, вони хворіють і масово хворіють. Тому вакцинуватися, і ще хочу сказати, що зараз всі подивіться, чи були пропущені вакцини, тому що взимку можемо зайти, коли буде теж виключатися часто світло, буде не буде чим пригрівати квартири, і саме інфекційні хвороби – це ті речі, які можуть вас просто уразити, вашу сім'ю, ваших дітей, і не знаємо, чи вистачить їм місць в інфекційних лікарнях. Якщо ви... на жаль, наш час добігає кінця. Про це обов'язково поговоримо наступного разу. Я вам дуже вдячний за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Тимофій Бадіков, позаштатний експерт Центру громадського здоров'я України. А далі перед